Українці обирали президента. І цьогорічні вибори відрізнялись від усіх попередніх. По-перше, за кількістю кандидатів всього Центральна виборча комісія зареєструвала 44 кандидати. Відмовила 47. До цього найбільше кандидувалось у президенти 2004 року – 26 осіб. Найменше – у 1991 році першого президента українці обирали з-поміж 6 кандидатів. У бюлетені 2019 – 39 кандидатів. Та й сам бюлетень встановив кілька рекордів. Він найдовший за всю історію України – 80 сантиметрів. І найдорожчий. Він коштував в 4 рази більше, ніж на попередніх виборах. За один екземпляр держава виклала 4 гривні 26 копійок. А замовили 60 мільйонів. Щоб доставити їх на ділянки, знадобилось 25 фур. І ще один рекорд бюлетеня – це надійність. Він має 10 ступенів захисту і підробити його складніше, ніж українську гривню.